Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде, звісно, про кавомашини в наявності. Якщо ви полюбляєте гарно міцне еспресо, ароматне, або хочете зробити перший гарний крок в світ кавомашин і смачної кави. І, звісно, смакувати гарно дорогу арабіку, а не просто гіркий міцний напій, який вже, як повелося, класично повелося, скажімо так, з давних давен, називається кавою. Але кава вона трохи не така, вона має фруктові відтінки, має цікаві, різні, несподівані навіть. І все це вам дозволить оцінити гарна кавоварочка. Тож давай, сьогодні розповім, які маю в наявності, порекомендую, яка підійде, для кого. Тож вперед, починаємо. Так, тож давайте заходимо в наш магазин. О, дивіться, має великий вибір кавомашин, вони всі на задньому плані. Зараз ми до них дійдемо, поспілкуємося, що яка, в якої яка історія. І, в принципі, покажу, як я ремонтую кавоварки. Давайте з цього почнемо, перейдемо до столу робочого. Зараз у нас тут Nivona 769 20-го року, то її треба повністю розібрати, всі деталі передивитись перед тим, як вона стане однією з кавоварок, яка буде на вітрині. Це обов'язково, тому що, одна справа, що кавомашина вживана і працює, і вона з Німеччини, а більшість моїх кавомашин з Німеччини, тому що німці люблять і оновити парк кавомашин, і в них в кожного повинна бути кавомашина вдома. То більшість цих всіх кавоварочок, вони від німців. І німці розуміються на тому, що дорогий ремонт не завжди відповідає їхнім цілям. То в Німеччині справедливі закони, великі податки, і все це йде на користь людям і державі. Але, звісно, це накладає велику ціну на ремонт і послуги. То часто їм дешевше придбати нову кавоварку, а стару позбутися, здати, продати, там різні варіанти існують, і в кожної кавоварки різна історія. Тож, починаємо. Почнемо з недорогих. Це так-то давайте з Seiko Exprelia. І далі будемо по щабелям цін підійматися. Давайте переходимо. Тож, Seiko Exprelia. Гарна кавомашина 11-го і коло того року. Тобто їм насправді вже коло 15 років. На той час дуже прогресивна конструкція, металева рама, взагалі металевий корпус в різних варіаціях. Там є метал, є пластик, звісно. Дисплейчик з керуванням автолати, автокапучино, регулювання швидкості протоку. Так, ці машинки у мене 5-5,5 тисяч, в залежності від комплектації, іноді там якась кришечка треба, і вона ексклюзивна, скажімо так. Пробіг, давайте так, коло 10 тисяч шок, дуже підходять для готування класичного італійського еспресо, тобто міцної кави, з високою пінкою, насиченою, з акцентом гіркоту. Тобто це не сучасна, скажімо так, спешаліті кава, але класичну зварять гарно. Маю 3 варіації, з них можна обирати. Потім давайте сюди ж ми віднесемо старший брат Exprelia, це Excelsis, вони, давайте хай будуть по 10 тисяч. 15 рік і 14 рік, все те саме, як Exprelia, плюс отака сенсорна панель керування і дисплейчик в нас іде кольоровий. І плюс тут йдуть в комплекті молочники, а в Exprelia я їх не ставлю, бо це підняло б ціну до несподіваних висот. Це пробіглись, потім з дешевої Seiko. Cintiq 4500, просто кавомашина для просто кави. Що таке? Просто хочете натискати кнопочку, отримувати каву, класичного смаку, без там супер акцентів, все це про неї. Grand Barista, топ-модель Seiko на всі часи, краще ніж ця, не готує жодна сучасна, там супер кольоровими дисплеями. Тут у нас сенсорне керування, дуже складна конструкція, настільки складна, що її перестали виробляти, бо була невигідна в виробництві. Так, автолат автокапучино, 15 рік, 23 тисячі пробігу, після ремонту, звісно, як же ще. Так. Типу Seiko Minuta, моделька у нас, Philips, HD там з купою букв, то не
і цифр, до речі. Да. Нічого не значить, по суті, просто кавомашина. Нормальна лоба. Тож правильний вибір, якщо ви хочете придбати машину в варіації як Тосаека, тобто технологічно щось схоже, але сучасне. Це ось такі Сіменси. Насправді вони так-то ніжні по електроніці, з ними треба обережно, бо вони не люблять перепадів напруги, це в них там стандартна ситуація. Але не варто лякатися, існують плати на вторинному ринку, їх можна замінити. Ну, щось таке. Коротше кажучи, поремонтувати можна буде, якщо у вас там зі світлом щось станеться. От. Профіль кави також класичний, то гірке, міцне, насичене еспресо. Можливо, трохи менш міцне, ніж на експрелях, бо, як я і казав, експрелі – це топ-кава машина. За свою ціну, ну, певне, якщо ви полюбляєте класичне еспресо, немає конкурентів. От. Але Siemens має кольоровий дисплейчик, невисоку досить ціну і свіжий рік. І випускається досі. От. За цим машинам теж треба догляд. До речі, мити заварний блок обов'язково. Він любить назбирати на собі каву. Після чого, ну як, кавомашина цю каву, скажімо так, переварює, тобто вона працює, якщо налипла кава, але не дуже гарно. Тобто, якщо ми беремо мілілітні вони, там в дуже великій вірогідності щось зламати, якщо ви не будете мити заварник. Тут, якщо ви забули, нічого страшного не станеться, але краще мити, бо тут заварник теж такий не дуже надійний. Давайте трохи ближче. Для себе подивитися, як вони виглядають. За боковою панелькою заварний блочок, зверху зернова кава засипається. От. І коли вмикаємо, тут така кольорова сенсорна панелька. Цікаво. Маю декілька варіантів таких машин. Ціна там 7-8 тисяч, навіть 6800 є. Давайте знизу дивитись, це моделька S100, вона отам. От. Така безцінничка, теж коло там 7,5. От. Ще дві є. От. Коротше, вибір є. По суті, ці моделі відмінні трохи керуванням між собою і трохи роками, але не суттєво. Загальний стан добрий, в більшості була проблемна плата. В одної, отой, що знизу 6800, мультиклапан, але тут він новий взагалі. Отак буває. Так, давайте далі. І мій персональний фаворит на ринку недорогих надійних кавомашин, сучасних для класичної кави, як то еспресо, це бренд DeLonghi. Всі моделі цього бренду працюють достатньо надійно, крім надсучасних, які там з прямокутним дисплеєм на всю панельку, сенсорним, такі не чіпайте, вони ненадійні. От. А класична конструкція довго працює, навіть є. От в мене 12-го року кавомашина, в принципі, в нормальному стані. Так, ну все починається, давайте так ближче, з ручного пінення молока. Оце моделька у нас 2009 року, коштує 5600. Замінив в неї верхній термоблок. Ну і повний капремонт, звісно, 20 тисяч пробігу. Для цієї ціни цього року дуже гарно працює. Варить нормальну каву. От, на рівні сучасних Філіпсів, до речі. Так, щоб ми з чимось зрівняли. Потім на крок вище Magnifique S. Маю наразі дві, але їх часто розбирають, то ну, завжди можна обрати. 20 рік 7200 пробігу, 8800 ціна, цієї ціна 8,5, це теж 20 рік, але в цій було 20 тисяч пробігу. Нові жорнова, що там, що там. Виглядають 1000 на 5. Каву варять як нові. Як я кажу, жирнова нові, це значить, що кавомашина витискає максимум смаку, на який вона теоретично можлива. Тобто, плюс я їх підзатягнув, щоб ви отримували суперсмак. То 8800 і 8500. Потім, там на задньому плані, Аутентика 21-го року, 5000 пробігу, 9000 ціна. В чому відмінність? Трохи змінене керування. Тут сенсорна панелька, як ви бачите. От, є функція допіл над міцної кави. Це дуже круто, коли кавомашина сама за вас робить максимальну міцність, неважливо від ваших налаштувань. І тут бачок перенесений на задню панель машини, під якою плата знаходиться. То треба обережно наливати воду. От. Але в принципі, в мене вдома була
Аутентика з автокапучино, за 3 роки ця проблема себе не проявила. Тобто я розумію, що я роблю, якщо це робити, кавомашини працюють роками, і ця не буде займати багато місця на кухні, бо вона от якраз з прицілом на вузькі переміщення і зроблена. Так, давайте далі по ціновому діапазону наших улюблених DeLonghi. Так, оця 12-го року Prima Donna S, 20 тисяч пробігу, 9 тисяч навіть ціна, десь там на OLX вона стоїть. От, автолати автокапучино, сенсорна панель керування. Трохи є сліди використання, можливо, десь якісь прим'ятинки отам. От, але для машини з автоматичним молоком з конструкцією DeLonghi ціна, я думаю, досить цікава. Так, дві аутентики. Оця 22-го року, після повного капремонту, в неї були складнощі з минулим власником, який намагався її перемонтувати дуже невдало, чесно кажучи. То вона дуже сильно перебрана. От, це варто розуміти, а так досить свіже. Плюс моя оця домашня, хай буде її ціна 11 тисяч. Теж в минулому відео вона десь є, якщо цікаво, зверніть увагу, прикольна кавоварочка. Потім топ сучасного ринку DeLonghi, динаміки, моделі з українською мовою, сенсорною панелькою, автолати автокапучино, легким користуванням. Якщо ви хочете просто собі готувати молочні напої або то ж саме допіо і не мати клопоту з кавомашиною, рекомендую. В мене вдома така, схожа, аутентика, звісно. 3 роки відпрацювала без якісного догляду, давайте так. Маємо досить їх варіацій. Так, давайте так. Це у нас 11 місяць 19-го року 2000 пробігу, рядом 20-й рік 15 тисяч пробігу, нижче 22-й рік 1500 пробігу, ще нижче 18-й рік 5000 пробігу. От, є. І плюси. Це з кольоровим сенсорним дисплейчиком модельки. Варять однаково, як звичайні оці динаміки. Єдине, що керування цікавіше і простіше. Плюс є моделі з блютузом і без. Ця без блютузу. 22 рік 1000 пробігу, 19 тисяч ціна. Ця з блютузом 6 місяць 24 року 500 чашок, 20 тисяч ціна. І ця в нас, наче 20-й рік. Пробіг. Не глянув, чесно кажучи. Давайте, хай буде 5000, 18500 і ціна буде. Це в нас от Connect є з блютузом моделька. Так, є. І така, вершина в моєму виконанні Prima Donna Class. Великий кольоровий дисплейчик, велика сенсорна панелька спереді. Замінив носик гарний, блищить, решіточка блищить. Молочник в дуже гарному стані. А так всі сучасні технології DeLonghi є, вари гарно. 11 місяць 19 року, 5000 пробігу, 19200 її ціна. Гарний білий колір. Тож, рекомендую. Так, і кого ми ще забули? Елету. Давайте так, віднесемо цю модельку до офісного користування, тому що великі бункера води і зерна. 11 місяць 19 року, 9200. Смакові профілі ті самі, як в інших DeLonghi. Єдине, що тут налаштовується міцність на всі напої, не індивідуально на кожний. То саме об'єм кави ви виставляєте, який ви хочете, після чого натискаєте готування. В більш сучасних все ж таки ви там хочете еспресо, натиснули еспресо. Американо, натиснули американо. Все це відноситься і до динаміки, і до Prima Donna Class, тобто всіх сучасних моделей DeLonghi. Так, тут ми пройшлися. Так, Мілі та Нівона. Давайте трохи про ці машини. Вони виробляються на німецькому заводі, швейцарському, Остерфрізма. Цей завод сам по собі займається розробкою технологій і пропонує іншим брендам виробництво. Тож, Міліта – це бренд, який, чесно кажучи, займається виробництвом більшої кави і крапельних кавоварок. І вони повністю розробку своїх кавомашин віддали цьому заводу. То варто розуміти, що моделі Міліти випускаються довгий час, вони досить вдалі, ці моделі, але інженери компанії
відносяться до розвитку технології не дуже, скажімо так. Там нема такої ціленаправленої давайте. А от якраз Nivoni і є лідером по розвитку технологій. От Nivoni якраз перші отримують новиночки, перші їх використовують. Звісно, свіжі Nivoni, як то 81 серія, вони мають проблеми. Тобто за рахунок того, що ці технології нові, ви, купуючи нову машину, маєте великий шанс звернутися в сервісний центр з проблемами. Бо все це допилюється ще. Так, Мілі в цій лінійці займає трохи вищу лінійку за ці два бренда, тому що Мілі – це відомий німецький бренд, який виділяється надійною технікою і таким класичним дизайном. І ціна трохи вища. За рахунок оцієї доплати ви отримуєте все добре, називаємо це так. Вона все гарно готує, трохи полегшене користування, якщо ми співвідносимо з барістами, з мілітами і нівонами. Трохи подовжене життя там основної частини мультиклапана, тому що частина його функцій перекладена на мультиклапан. Якщо я що не так сказав, дренажник працює довше, і його функції покладені на мультиклапан. Отак буде правильно. І варто рахувати, що з часом цей мультиклапан буде потребувати заміни. На класичних серіях, як то 5-й серії і 6350, допустим, п'ятірка де в кінці, цей мультиклапан не дуже дорогий і можна знайти бушний. Не дуже часто, але можна. А на 60-й, з цим складніше. То варто розуміти, якщо ви берете сучасну Мілі, можливо, в майбутньому треба буде цей мультиклапан навіть поставити новий. Але, дивлячись на різницю між вживаною і новою кавомашиною, там влізе 3 мультиклапана, то є сенс. Тож, забув, на цьому ж заводі виробляється Юра, яка є індивідуальною по конструкції і вважається ще вище за всі ці 3 бренди. І в Юра, чесно кажучи, більша переплата йде за надійність. Тобто, якщо ви берете Юра, розумієте, що частина цієї суми піде в те, що ваша машина буде довго надійно працювати. І в надійність, а не в смак. Тобто, краще всього по смаку, мені здається, готує Міліта Баріста. З Nivon 970, так точно. Хтось з них краще все ж таки баріста, але вона не постійна і не надійна, скажімо так. Тобто в барісті ви дуже часто отримаєте суперсмак кави, але він з часом міняється, і потім ви знову починаєте налаштуваннями якого шукати. Тобто розумієте це. Тобто, буде круто, але час від часу ви будете мати клопоти. Так, давайте дивитись те, що вже є, бо так, стільки всього наговорив. Так, поїхали. З недорогих Міліт. Бістро, моделька 9-го року, 4 налаштування міцності, бункер води досить великий, бункер зерна досить великий. Просто, якщо хочете почати свій крок в Мілітах, можна взяти. Там єдине, що класичний заварний блок, старий, називаємо його так. Він досить ніжний. Ближче, оце він. Що стається? З часом, там, з технічних проблем в машині починає цей верхній поршень двигатись не в правильному напрямку, скажімо так, і ламає собі як цю частинку, так і оцю. Дуже часто ремонт не є не є оправданим з точки зору оплати, коротше кажучи. То дивіться обережно, щоб ваша машина була в гарному стані, це важливо. Сучасні заварні блоки, вони отакі, вже є сучасніші 100%, але з цими все окей, вони не мають цієї проблеми з тріснутим верхнім поршнем. Тільки якщо ви доводите кавоварку, у вас там буває закисає гвинти, тоді кінець, але це дуже треба не звертати увагу на свою кавомашину. Всі ці 3 кавоварки мають такий заварничок, то рахуйте. Поріста свіжа, 19-го року, 5000 пробігу, гарно готує нові жорнова, наче. Скоріше за все, так. Но готує круто 100%. Це я запам'ятав про цю кавоварочку. І все добре. Потім CI-ка. Це як варіація нашої бістро, але з автоматичною молочною системою, невеличким дисплейчиком.
автолати автокапучино, 13 рік, ця зібрана з декількох кавоварок. Тобто зі старту вона чи 11-го, чи 10-го року, але там всі запчастини міняні, там, що навіть заварник дуже свіжий. Ну, коротше, в гарному стані. От, рекомендую. Далі міліти. Середня сучасна лінійка з новим заварничком. Це варіації Пасіони і варіант за CSP. Відмінність. От давайте отут ближче глянемо. В варіанті йде бункер з ложечкою, а в Пасіони звичайний. Бункер з ложечкою означає, що ми можемо взяти цю ложечку, взяти порцію зерна будь-якого, і цю порцію вона нам приготує. А в звичайному режимі бере з великого бункера. Система автоматична, це значить, що вона сама себе настраює, варто розуміти, що, ну, можливо, будуть час від часу проблеми. І неможливо, а будуть. Тож, якщо ви хочете надійну кавомашину, краще брати Пасіони. Якщо хочете з трохи покращеною якістю кави, але готові приймати проблеми, варіант за CSP. Тож, давайте дивимося. Пасіони, 20-й рік, 7 тисяч пробігу, 11 тисяч ціна. 19-й рік, 10500 ціна. Потім варіант з CSP 2014 року 10 тисяч пробігу і 22 тисячі пробігу. І ще одна варіант за CSP, 17 рік, 4300 пробігу. Так, що у нас лишається? Давайте барісти пробіжимося. Так, баріста з Німеччини домашня в гарному чорному кольорі. 21 рік, 9200, 19500. Сервісу, яку я повністю відремонтував, 10 тисяч пробігу, 10 місяць 18 року, 17. Є потертості по корпусу, бо от дивіться, там, ну, сліди використання точно будуть, плюс сліди перевезення. З сервісу це значить, що везуть її в бусиках. Ну, то там може бути. І 16 тисяч, це в нас там, або давайте так, 18 рік, по-моєму, чи 19. От, я на ній готую каву за кавою, то про цю взагалі можна все розповісти, що цікавого. Час від часу починає молоком плюватися, скажімо так. Допомагає просто зняти оцей наш капучинатор передній, помити. Так просто. Потім готує досить міцне еспресо, можна навіть таблетки глянути, що нам заважає. От, використовую свою каву 80/20 свіжого обсмаження. Смачну каву. До речі, ото в початку відео ми дивилися, як моє еспресо в стаканчику, це з цієї кавомашини. Прикольно. Все інше працює, ну, по корпусу є там потертості. От зверху є трошки, ну, тут частково залишки кави, а частково все ж потертість. То вона така по знижці 16 тисяч її ціна. Ну, що цікаво. А так перевірена мною вже, я на ній чашик 50, може навіть 100 приготував. Так, тут є. Давайте мільки подивимося. Мілька 5-ї серії, 17 рік, 15 тисяч ціна, 4 тисячі пробігу. Це в якої не було мультиклапана. Хтось його позичив. От. Але в стані в гарному. Тобто корпус чорний глянець, в гарному кольорі, така приємна. Тобто виглядає дуже-дуже симпатично. 5-та серія чим відмінна, там трохи полегшеним користуванням і трохи меншої кількості напою. А як по мені, це навіть краще. От, з нею легко, готує гарно, прикольно. 5-та серія викликає бажання придбати, а якщо нову обираєте, так взагалі. Вони коштують не дуже дорого. Так, 6360 моделька. 19 рік, 8 тисяч пробігу, 26 тисяч гривень ціна, німецька, домашня. Там всі суперові функції, як то керування через інтернет здалеку, скажімо так, з будь-якої точки інтернету, гарні молочні напої через цю фірмову систему з 2 трубочками. От, ця система, до речі, з промивкою, можна лишати її в молочнику, і вона через оці 2 трубочки продувається. В принципі, так задумано, але кожну промивку все одно кавомашина вас просить поставити цей вихід в піддончик. От. Так що дивіться, по інструкції так. Ну, отакі мої рекомендації. Краще слідувати інструкції, але теоретично можливо лишати в молочнику.
От, а так класно. Так, ну і що ми? Плавно йдемо до Нівон. Нівони. В нашому ряду вони виділяються трохи більшою надійністю за міліти. От. І от. Дизайн трохи простіший. Але інженери Нівони молодці. Вони постійно вносять якісь цікавинки. От. І всі моделі Нівони вдалі. Так, тож давайте почнемо. Почнемо, що ми, з наших лідерів по пробігам, скажімо так. 27 тисяч пробігу. Оця моделька 830 12-го року. Після повного ремонту це добре все готує. Автолат автокапучино, керування джойстиком, монохромний дисплейчик, 5000 і навіть ціна. От, це в нас 850, в більш гарному стані, плюс підігрів чашок, от, плюс кольорова гама більш відповідає класичному уявленні про красу. Тобто, ну, ця краще виглядає. Давайте так, 7000, ціна 12 рік. Так, потім наступна в цій лінійці, давайте 8 серію тоді вже, як почали, 842, 10 місяць 16-го року, 7000 пробігу, 12500. Що тут? Рахуючи з тими нашими класичними, тут кольоровий дисплейчик. Цей дисплейчик, мало того, з часом з ним нічого не стається, вона працює роками. На цих машинах він дуже часто виходить з ладу. Ну, дуже часто. Раз в житті кавомашини, може 2 рази в житті кавомашини. Для того, щоб це у вас кожен рік буде ставатись. Плюс тут новий передній диспенсер, замінив. От. І круто. Від сучасних кавомашин ця відмінна тільки тут немає предзмачування, і так-то все, і блютуза. І, в принципі, не можна сказати, щоб сучасні Нівони були на голову краще за цю. Це, в принципі, сучасна моделька. Датчик води в піддонну, датчик кришечки зерна. От. Прикольна моделька, якою можна користуватись в офісі. От. Звісно, якщо доглядати, промивати заварний блок, відсік дренажного клапана. Про це є відео на каналі, рекомендую. Далі по щабелям. Давайте 20-ту лишимо на солодкі, а почнемо з 7-ї серії. Є одна у нас 680, наче з ручним капучинатором, 17 рік, 5700 чашок, 670. От. Все добре, кольоровий дисплейчик для людини, яка ставить собі номер 1. Якість кави, еспресо, американо. От. І пінення молока ручним капучинатором, тобто вам доведеться кран запускати вручну, якщо ви схочете. Автоматичні напої молочні є, але пінення молока запускаєте завжди вручну. Так, це пройшлися. Модельки з автоматичною піненням молока від Нівони. Це в нас 768, 11 місяць 17 року, 22 тисячі пробігу, 9 тисяч. Все те саме, як в тій машинці, але більший пробіг, а зато лате капучино одним натисканням. Тобто машинка вам сама спінить, кольоровий дисплейчик, який вам все підкажуть. Потім з трохи меншим пробігом моделька 788. Ось різниця в тому, що тут металева ця панелька, трохи інший колір, і так-то усе. То ж саме автолат автокапучино, кольоровий дисплейчик. Більш сучасна 759. В чому відмінність? Тут 3 положення міцності. От, в тих машинах 5. От, і плюс тут є Bluetooth. От. Сучасна досить машина випускалась наче до останніх років. Тож, 759, 9,5 тисяч пробігу, 12500 ціна. І ми плавно переходимо до 820-х. Їх в мене є досить багато. Це, скажімо так, сучасна моделька. Там йде новий сучасний капучинатор, інше меню керування. Єдине, що в 20-й немає блютузу, а всі інші функції є, як то предзмачування трипозиційне, 5 положень міцності, ну і там, як на 42-й, датчик води в піддоні, датчик відкриття кришечки зерна.
Тож, 20-й рік 5200 пробігу 19 тисяч. Дві 20-го року 7200 і 8000 пробігу 17 і 18 тисяч. І одна свіженька 1000 пробігу. Цьому пробігу відповідає. Можливо, трохи більше, можливо, там 2000 пробігу, але стан дуже гарний, рівняючи з іншими. 19500 її ціна. І от ми плавно перейшли до Юр. Давайте так, от вони за мною будуть. Подивимося в той бік, от сюди. Це S8 моделька. От. Давайте ближче. 17-го року з досить великим пробігом, тобто 22 чи 23 тисячі. А так все добре, відремонтував. Наразі її ціна буде, давайте так, 18500, хай так і лишається. Сенсорне керування, гарний час роботи кавомолки, якщо ми рівняємо з Е8, яка є молодшим братом. З Німеччини. Так, потім дві кавомашинки J9.3, скажімо так, одна з перших машин з гарним функцією автолати автокапучино. З цього боку у вас виходить і кава, і молоко. 16 рік, 8000 пробігу, 14 тисяч ціна, кольоровий дисплейчик. Така класична моделька F9 2004 року, 30 тисяч пробігу, але при тому нормально каву готує досить приємно. Для свого віку взагалі була там супер-супер, і в хромі, в оригінальному. На той час на цьому не економили. Потім дві юри з ручним піненням молока Е60, тут всього 4 напої, пінення молока, капучино, еспресо, американо. 15 рік, 20 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. Е8 моделька стартова з лінійки з автокапучино. З цього боку у нас виходить ці напої, то капучино, латте. Все може готувати. 17 рік, 20 тисяч пробігу. І пам'ятаєте, купуючи юру, ви переплачуєте за надійність більшою частиною. Тобто вона краще за нівони готувати не буде. Така вам підказка. Так, Е60 з меншим пробігом, 19 рік, 9500, пробігу 14500. Домашня, приємна кавомашина, в людини вдома працювала. І це вже таке трохи наступне покоління. Бачите, по цій крутілці можна з'ясувати, що тут більш свіжа машина, 19 рік, 15 рік, плюс там, можливо, в меню деякі відмінності, в плюс, звісно. J80, 15 рік, 20 тисяч пробігу, від J9.3 нічим не відмінно. Автолати, автокапучино. Schreier Coffee Joy, моделька для бізнесу. Тобто готує каву не дуже смачну, насичену, але при тому швидко, надійно і може як вендінговий апарат працювати. У нас лишається Aulika, моделька від Saeco, яка може працювати як вендінговий апарат, то просто готувати каву в магазині чашка за чашкою. Для цього великі кнопки, для цього звичайний саековський заварний блок, який дешевий в ремонті і надійний. 19 рік, 17 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. Так, і лишаються спецпропозиції. Майже забув. Моделька J6 від Юра, послідовник J9.3, 17 року, 14 тисяч пробігу, 24 тисячі. Німецька, домашня кавоварочка, можна під'єднувати вже Bluetooth. Так, спецпропозиції. 3500 отака CI-ка, Меліта, 13-го року, 15 тисяч пробігу. Каву готує, можна це так назвати, але вмикається не з першого разу, бо є проблеми з платою. При тому, чи варто міняти плату за того, що вона не вмикається, не знаю, це по бажанню. Така пропозиція бюджетної кавомашини. Плюс ще одна 842, ціна її 5200, без ремонту. Так, в принципі, каву готує. З того, що міняти, звісно, треба повне ТО робити, міняти дренажник, жорнова, передній диспенсер, але при тому зараз молоко пінить нормально, готує молочні напої нормально. Каву робить, звісно, слабувато, але
замінити журнала, і, в принципі, можна навіть старим дренажником користуватися, але, звісно, це не моя рекомендація. Тобто рахуйте, якщо хочете придбати. Тож це 10 місяць 2016 року, 30 тисяч пробігу. От. Єдине, що оце керування джойстиком трохи перескакує. Тобто з часом воно вже відпрацьовує не чітко наступне керування, а, допустимо, там повернули на один клік, а перескочило, або не перескочило. Тож давайте подивимося трохи, знову ж таки, загальний план тих кавомашин, які в наявності. І якщо щось зацікавило, звісно, звертайтеся, щось оберемо і будете користуватися гарною кавоварочкою і пити смачну каву. Тож, дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, звертайтесь. Вибір великий. Дякую.